Добрий вечір. Вітаю у темі дня на Суспільному. Жителі трьох сіл Городоцького району нашої області тепер мають нову амбулаторію сімейної медицини. Що це означає для пацієнтів? У чому полягає сучасність амбулаторії? Та коли справлятимуть новосілля у решті 26 амбулаторіях, які ще будуються? Така сьогоднішня тема дня для розмови. Наша колега Тетяна Ворожцова побувала на відкритті нової амбулаторії у селі Пільний Олексинець на Городоччині. Що вона там побачила і почула? Далі у сюжеті. Валентина Бабійчук, жителька села Пільний Олексинець, каже, у своєму селі проживає все життя. Жінка каже, відкриття такої амбулаторії для них свято. Ми доїжджали в городок, нас не було нікого, нас не вообще закритий медпункт, тільки санітарка сиділа. А зараз ми маємо от і лікаря чую, і медсестру, укомплектовано. І всі медичні, мабуть, будуть, що можна прийти змірити тиск. Ми кажемо, виділимо спеціальну неділю, якусь неділю один день, щоб приходити сюди і для профілактики, щоб вимірити тиск і подивитися, чи ти здорова, можна, може рентген буде, може що. У новій амбулаторії обслуговуватимуться жителі чотирьох сіл. В нашій амбулаторії має обслуговуватися до 2000 населення. Це населення села Пільний Олексинець, Підлісний Олексинець, Слобідка Олексинецька і Жищенці. Середня вікова категорія наших сіл – це 59-60 років. Це в середньому така вікова категорія. Амбулаторія буде обслуговувати 1860 жителів, які розташовані в навколишніх селах. Села великі і потребують надійної, якісної медичної допомоги. Сімейний лікар Марія Кобільник – молодий фахівець родом зі Львівщини. На роботу до Пільного Олексинця направлена по державному розподілу. Для неї в амбулаторії передбачено житло. Мені буде вигідно тут працювати і жити на місці. Ну, все в одній будівлі, і це зручно, і нікуди не потрібно буде доїжджати. Якщо мені буде тут комфортно і мені буде тут подобатись, то я думаю, буду тут працювати і надалі. Це одна з перших амбулаторій на Хмельниччині, яка побудована за сучасними технологіями, каже директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Табельне оснащення воно сучасне, воно відповідає всім європейським нормам, і кардіограф, і лабораторне обладнання. Сюди може прийти будь-який хворий, зробити аналіз, кардіограму. Коли буде встановлені телемедичні пристрої, тоді можна буде проконсультуватися хворий і сімейний лікар проконсультуватися на другому рівні з районною лікарнею, з вузьким спеціалістом, і при потребі, і з обласними закладами. У планах до кінця року відкрити ще 26 амбулаторій. У них приблизно одна проєктна вартість. Через те, що це типовий проєкт, каже тимчасово виконуючий обов'язки голови Хмельницької облдержадміністрації Володимир Кальніченко. Всі амбулаторії з житлом на одного лікаря, так як і ця, значить, це десь трохи більше 7 мільйонів гривень, понад 6 мільйонів гривень, яких виділено за державною програмою з державного бюджету розвиток сільської медицини, і мільйон коштів виділено за умовою ж державної програми на співфінансування з місцевого бюджету, тобто з районного бюджету. Підрядники збудували амбулаторії за 11 місяців. Згідно проєктно-кошторисної документації, загальна вартість 8 мільйонів 735 тисяч гривень з медичним обладнанням та устаткуванням. Підведені зовнішні мережі – це електрогазопостачання, каналізація, септик і інтернет, оптоволокно швидкістю 100 мегабіт. Про те, як зміниться якість медичних послуг для краян, які вже мають нову амбулаторію, та на якому етапі будівництва об'єкти, які будуються у рамках програми державної «Доступна медицина», поговоримо з нашою спікеркою, заступницею голови Хмельницької обласної державної адміністрації Світланою Павличною. Вітаю вас, пані Світлано. Доброго вечора. Ви, шановні телеглядачі, можете долучатися до нашої розмови. Ми працюємо для вас наживо.
Пані Світлано, одна амбулаторія вже збудована. Чому вона стала першою? Як так вийшло? Це так за планом відбувається? Можна сказати і так, і ні. Тому що, знаєте, коли сидиш і працюєш з табличками, з паперами, і з цифрами, і з датами, це одне. Коли починається живий процес будівництва амбулаторії, це завжди теж різні моменти. Що я маю на увазі? Насправді, дійсно, у нас уже сьогодні 6 амбулаторій готові до здачі. Дещо залишилися, можливо, якісь нюанси, моменти. Але сьогодні будівельно-монтажні роботи вже закінчені у 6 амбулаторіях. А так, як у пільному Олексинці все якби склалося у перших, тобто там і будівельно-монтажні роботи, там і проведено інтернет 100 мегабіт, там було піднято співфінансування з місцевої громади Городоцької міської, і якби оці всі складові разом взяті і забезпечили те, що там лікар, як ми вже бачили із сюжету, працює молодий після інтернатури. Тобто оці всі складові якби і стали причиною того, що пільний Олексинець був одним із перших. Так, зійшлися всі зорі. Зійшлися всі зорі. Ну, але насправді за тим дуже багато зусиль всіх. Це однозначно і міської Городоцької ради, і департаменту охорони здоров'я, це і відповідно обласної адміністрації, і служби єдиного замовника. От всі разом так співпало. Коли всі разом, тоді є результат. У 2018 році, тобто минулого року, Хмельниччина була серед 15 областей, в яких Мінрегіону затвердило будівництво нових амбулаторій сімейної медицини в рамках державної програми «Доступна медицина». Такі амбулаторії мають запрацювати в 17 районах, так? Так. 17 районах нашої області, де одна амбулаторія, де дві, в Хмельницькому і Кам'янець-Подільському районі по три. Так. За яким принципом ви обирали оці населені пункти для включення в програму фінансування Мінрегіону? Ну, насамперед, це було кілька критеріїв. Один із критеріїв, сам назва «Доступна сільська медицина», говорить про те, що це виключно були сільські території. Це було перше. Тобто не будувалися амбулаторії там в районних центрах, містечках, містах. Це було перше. Наступне. Напрацьовувалася така карта департаментом охорони здоров'я, карта спроможності амбулаторій. І вже вона затверджена Міністерством охорони здоров'я. І вже згідно цієї карти було видно, де є якби прогалини, правильно? Або, наприклад, як у пільному Олексинці взагалі не було. Ми чуємо, до 2000 громадян потребують первинної медичної допомоги, медичного обслуговування, а там амбулаторії не було. Отже, тут була необхідність у будівництві. Інші були такі території, де у майже непридатному стані були діючі і потрібно було нову будівлю. Значить, теж виходили консенсус, думка департаменту охорони здоров'я, місцевої влади про те, що є ось така необхідність. До речі, ми от сьогодні про це не говоримо, але у нас і розпочинається ще будівництво 3 амбулаторій. Так, за цією ж програмою. За цією ж програмою. Так, сьогодні там ще на етапі оформлення там землі, тендерних процедур, але сьогодні, як ви сказали, 17 адміністративних одиниць, а сьогодні ще долучиться і Старокостянтинівському районі буде, і Берездівська громада, і Ізяславський район. Чия це ініціатива? Знову ж таки, це була пропозиція в першу чергу з місця. Тобто про це говорила, наприклад, про амбулаторію в Ізяславі, було сказано особисто, в мене був особистий прийом громадян, і я пам'ятаю, як прийшли громадяни, і якби вони сказали про те, що в них от є така проблема, в них немає амбулаторії, яка би їх належним чином обслуговувала. Як правило, це відбувається от за ініціативою з місця. А якщо так говорити, крім тих 3, які ще додалися, є ще якісь населені пункти, які також потребують амбулаторії? На сьогоднішній день звернень от немає. Поки немає звернень. Так, у нас просто крім будівництва, в нас ще ж є дооснащення діючих амбулаторій. Тому багато хто
теж правильним шляхом іде. Вони не будують нові, але вони відремонтують, працюють над там реставрацією чи там реконструкцією тих діючих амбулаторій, і їм уже як бонус автомобіль і телемедицина. Коли розпочалося будівництво, як це відбувалося? Воно відразу в усіх населених пунктах почалося чи поступово? Насправді так, це ціла історія. І вона вже має свої якісь етапи, і, чесно кажучи, багато було і гулі досвіду, так, можливо, уже будуючи цих нових три, ми вже будемо дещо розумнішими і досвідченішими. Дійсно, починалося по-різному, чому? І в різний етап. Ми навіть не чекали, що настільки буде не те, що проблем, а настільки довго в часі буде оформлення земельних ділянок. Десь в якійсь сільській раді, чи громаді, чи там населеному пункті десь уже була земельна ділянка, так, визначена. В інших, навпаки, ще треба було передати, наприклад, там, із однієї, від одного балансу утворювача, утримувача до іншого. Десь це треба було узгодити якісь межі. І оці процедурні моменти, вони були довгими. Ми вже думали так, зітхнули, все, землею ми завершили. Нічого подібного, нас чекав наступний непростий етап. І багато хто вивчив таке слово, як суперфіція. Договір суперфіції, тому що потрібно було цю земельну ділянку передати в тимчасове користування замовнику, служби єдиного замовника в нас є основним замовником будівництва цих амбулаторій. Тому це теж процедура. Але її все пропускали через сесії. А ви розумієте, що таке сесії там, місцевих, там, чи сільських, чи селищних рад, чи районних. Для цього треба було зібратися депутатам. В когось це були чергові, в когось позачергові. Тому ми дуже багато комунікували і от рухалися в цьому плані. Будівництво розпочато в усіх 26 було. А на якому етапі зараз цей процес будівництва? Угу. В шести, як я вже сказала, ми готові до здачі. Угу. Мова йде про будівельно-монтажні роботи і не говорю про телемедицину. От ще для того, щоб от уже сказати, от все уже, так? Ще не вистачає телемедицини. Зараз ми скажемо про якість. Так, це вже трішки пізніше. Доступність. Але телемедицини ми ще не поставили. От це і звучало в Якова Миколайовича. Далі всі наші амбулаторії ми плануємо до 31 грудня 2019 року завершити. Крім тих трьох, які щойно-щойно почали будівництво. Будуть завершені будівельні роботи? Будівельні. І все решта? Все решта. А погодні умови не завадять цьому? Я, звичайно, теж, як і ви, дуже переживаю за це і хвилююся, але на те є підрядник, вони з замовником підписували відповідні договори, вони брали на себе відповідальність і вони розуміють, що таке відповідальність за реалізацію такого, як ми бачимо, амбітного проєкту і проєкту, який дуже витребуваний людьми, бо насправді люди давно чекали. Пані Світлано, ви сказали, згадали про 6 амбулаторій, які практично готові. А от на сайті Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА на початку серпня повідомлялося, що начальниця управління регіонального розвитку та будівництва облдержадміністрації Віра Бригадир разом з інженером державного підприємства Хмельницька обласна служба єдиного замовника Олександром Бондарчуком проінспектували будівництво 6 амбулаторій. Це в Ярмолинецькому, в Дунаєвецькому районі, 2 в Дунаєвецькому, 3 в Дунаєвецькому, напевно, що. Ну, я назву села. Це село Перегінка, село Балин, Рахнівка, Голосків, Вихватнівці і Шутнівці. Це ті, які готові, чи це якісь? Ні. Вони, очевидно, взяли собі маршрут. Просто їх так. Там було. Ну, є фото у нас того, в якому стані зараз ці об'єкти будівництва. У Перегінці і у Рахнівці. Зараз ми побачимо, ні?
Немає. Там як справи от в цих селах, а от вже є на екрані, от це такі от село Перегінки, село Рахнівка. Як там зараз справи рухаються? Ви знаєте, що ви мене абсолютно не здивуєте, тому що ми цими фото, тому що у нас є група у Вайбері «Будівництво амбулаторій», і ми дуже просимо на місці теж наших голів і адміністрації, і головних лікарів ПМСД, і взагалі громадянам, активним жителям, де в них будуються ці амбулаторії, контролювати цей процес. Звичайно, бачу, знаю, є проблеми, ніхто сьогодні, і, ну, в жодному випадку ні я, ніхто із виступаючих в пільному Лехсинці не сказав, що у нас уже сьогодні готові 27. Однозначно є проблеми. Немає їх у тих, хто нічого не робить. І добре, що, наприклад, у пільному Олексинці тендер виграв місцевий там підприємець, багін такий Володимир Васильович. Це, до речі, його в цьому році третій здаточний об'єкт, так сталося. От, який має якісь свої ще ресурси. Знаємо, які сьогодні проблеми із кадрами, із будівельними працівниками в будівельній сфері. Це сьогодні не секрет, всі підрядчики про це говорять. Але, власне кажучи, ще раз, це їхня відповідальність. Відповідальність замовника, відповідальність підрядчика. І вони будуть відповідати за вчасність. Вони знають, що термін у них до 31 грудня 2019 року. Пані Світлано, контроль – це добре. Активність – це добре, ми теж були активними. Так, і вам дякую. Так, і влітку, і влітку. Угу. Наш колега Михайло Жила побував в Старосинявському районі, у селі Пилява. Пилява. Так, і є сюжет звідти. Угу. Місцева мешканка Аліса 4-річну доньку Єву до сімейного лікаря возить за 20 кілометрів до Старої Синяви. Амбулаторія потрібна в нашому селі, тому що в нас маленькі діти і нам треба кудись їх зводити. От, наприклад, заболіла дитина горло, чи що ми маємо їхати кудись. Нас потрібно бути в селі. Нову амбулаторію сімейної медицини в селі Пилява планують здати до 31 серпня 2019 року. За будівництво нового приміщення громада вже сплатила 714 тисяч гривень, тобто 10% від його вартості, каже Віталій Здебський. Інше – державна субвенція. У 2018 році, коли відбувся тендер, наша частка в співфінансуванні була 714 тисяч. Даний об'єкт вартував 7 мільйонів 140 тисяч гривень. У 2019 році був вже перерахунок кошторисної вартості, і вже він став 8 мільйонів 500 тисяч гривень. Тобто ми ще маємо додати до своєї частки співфінансування 714 тисяч, маємо додати 130 тисяч гривень. За словами Віталія Здебського, новий автомобіль Renault Duster вартістю 574 тисячі гривень, котрий нададуть амбулаторії, обійдеться громаді у 75 тисяч гривень. Плюс 28 тисяч гривень – це постановка на його на облік. Інші півмільйона на нове авто витратять з державного бюджету. У приміщенні амбулаторії окремо будують житло для сімейного лікаря. Загальна квадратура амбулаторії сімейної медицини – 340 квадратних метрів. 208 квадратних метрів – це вже корисної площі буде становити амбулаторія. І 78 квадратів – це буде житло для лікаря сімейної медицини. Крім сімейного лікаря, в амбулаторії працюватимуть дві сімейні медсестри, санітарка і водій. Світлана Бондар медичного стажу має 27 років. Я в селі Пилява працюю вже 22 роки. І навіть не вірила, що це може бути нам нова амбулаторія, така красота. Стара амбулаторія розвалюється, каже староста села Пилява Любов Назаренко. Наша амбулаторія ще до воєнного часу збудована. Вже дуже знаходиться в поганому аварійному стані. Колись там була лікарня в нас дільнична. Нова амбулаторія обслуговуватиме населення сіл Миколаївки, Олексіївки, Олександрівки, Карповець, Пилявки, Телижинців, Вишневого та Уланової Русанівки. Нова амбулаторія мала би вже обслуговувати, судячи з того, що
мала здатися 31 серпня. Що сталося? Абсолютно нічого. Те, що там 31 серпня, а, наприклад, буде в вересні місяці, це знову ж таки той самий живий процес будівництва. Ніяких причин, це не те, що 31 серпня, а 1 вересня вже перестають там поступати гроші. Тобто реально у нас до 31 грудня 2019-го. Супер, якщо вдається раніше. І тому ми так задоволені пільним Олексинцем і іншими амбулаторіями, які готові здати сьогодні. Але це живий процес. Тобто ви орієнтуєтесь все ж таки на 31 грудня, тобто на кінець року. Чи будуть забезпечені амбулаторії персоналом? Однозначно. І повернуся до початку нашої розмови, пані Алло, коли ви починали з того, які були критерії. Так от, ще одним критерієм була наявність лікаря або обов'язково, що він прийде після інтернатури тут працювати, як ми бачили на прикладі Марії, так, у пільному Олексинці. Тому це обов'язкова умова. За це відповідає Департамент охорони здоров'я. Обладнання також буде забезпечено для всіх амбулаторій? Саме повністю так. Чи частково? Саме так. І я вам дуже дякую за це запитання, тому що насправді ми так акцентуємо сьогодні на стінах, на землі, на всіх будівельно-монтажних роботах. Говоримо навіть за інтернет, а мабуть найважливіше – це от медичне обладнання, правда? Медичне забезпечення, що це не хата-читальна, а це все-таки амбулаторія. Тому це найважливіше, як на мене, те, що ці амбулаторії будуть оснащені всім згідно 148-го, так звано, ми вже вивчили всі цей наказ, 148-й, де чітко написано згідно табеля оснащення, що має бути у цій амбулаторії. І дякую за ваш сюжет, за те, що ви були в пільному Олексинці і так уважно саме показали, що починаючи від того, чи є ваги для маленьких немовляток, шини, ноші, аналізатори, мікроскопи для здійснення діагностики, аналізів, для того, щоб перевірити там стан горла, дерматоскопи, все згідно табелю оснащення і обов'язкове, і навіть додаткове, все абсолютно придбано. Ну і є навіть інтернет. Доступ до інтернету, що теж важливо. Так. І можна одну таку ремарку, тому що прозвучало у голови об'єднаної громади пана Здебського, що вони раз дали співфінансування і довелося ще додати 100 тисяч. Чому я поясню? Саме питання в інтернеті. Тому що в нам довелося вносити зміни в проектно-кошторисну документацію, тому що не було... Ніколи такого не робили, ніколи ми не будували стільки амбулаторій одночасно, це була нова справа. І в перші проектно-кошторисні документації не включили підключення інтернету. Коли ж якби довелося це робити, тому зрозуміло, і, до речі, інтернет підключення, така цікава просто для вас цифра, що в одній амбулаторії, де, наприклад, в населеному пункті є інтернет, там підключення всього-навсього 6 тисяч, а є такий як Корчик, де треба вести кілька кілометрів, то там підключення до інтернету мільйон коштує. Так. Да. Тобто там взагалі не прокладено оптоволокно і от... Ви тепер вже маєте досвід. Це такий загальний досвід. Так, загальний досвід. Часу в нас не так багато залишилося. Транспортом будуть забезпечені? Обов'язково. Так. Обов'язково. Вже всі 27 амбулаторій отримали транспорт для лікарів. Мало того, ми вже придбали... Вже 13 автомобілів для тих, як я вже казала, які йдуть за програмою до оснащення. І плануємо, буквально ще 20 амбулаторій теж отримають автомобілі для сімейних лікарів. Це там, де місцева влада проявила свідомість, відремонтувала приміщення згідно всіх вимог. Знову ж таки, всі фотозвіти були затверджені в міністерстві. І отакий бонус. Добре. Дякую вам, пані Світлано, за ту інформацію, яку ви нам надали. Сьогодні ми говорили про нові сімейні амбулаторії,
За державною програмою доступної медицини їх на Хмельницькому побудують 27. Одна вже відкрилася. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу і до зустрічі у наступній темі дня.